Під авіаційними та артилерійськими ударами Часів Яр перетворився на Бахмут і таку ж знищену Мар'їнку. Окупанти знищують усі будівлі квартал за кварталом. Ворог посилив штурмові дії. Якщо подивитися на карту, то після успіху в мікрорайоні Канал окупантам вдалося дещо просунутися. Це дуже добре видно по мапі Діпстейт. Також є частковий успіх окупантів в районі Калинівки. Окупанти намагаються рухатись з трьох сторін, атакуючи північніше, південніше і фронтальне. Фактично, зокрема, намагаються через Калинівку вдертися в мікрорайон Жовтневий. Ось він тут. Проте оборона Часового Яру доволі серйозна. Бійці ЗСУ намагаються тримати оборону, проте дуже сильно докучають КАБи. Фронтально тиснуть на мікрорайон Новий, ось в цьому місці дуже сильне боєзіткнення. Також щодо південного південного флангу, то окупанти діють від, скажімо так, на відрізку від Іванівського вздовж дороги Т-0564. Ось ця дорога, вона по ній фактично вони рухаються обабіч цієї дороги. І дуже важливо, що окупанти намагаються зрізати також і цей виступ, який маємо ми в районі Кріщіївки. Тобто частина угрупування направлена нам у фланг. Який, скажімо, вигляд місто має нині? Що зараз відбувається, можна побачити в короткому огляді. Це розбите, все покрощено. Місто, якого вже немає. Колись зелений Часів Яр став сірим і чорним від копоті і пожеж. Окупанти тиснуть на місто з боків і в лоб. Противник суне, піхота страждає. Щоденні атаки, щоденні обстріли і бомбардування. Ворог суне, незважаючи на втрати, бо розуміє важливість цього містечка. Це логістичний хаб, це висота і це проторена дорога на Костянтинівку. Йдуть з кількох напрямків, щоб чим поближче до Костянтинівки. Важливі дороги, траси, дороги життя, можна так сказати. І вони хочуть на них вийти, і тоді вже пряма дорога на Костянтинівку, а там і Краматорськ, Дружківка, Покровськ. Все Донецька область. Цілі райони Часового Яру перетворились на пустку. Мікрорайон Канал, в якому до останнього наші воїни тримали оборону, повністю знищений КАБами та артилерією. Нині оборони проходить по каналу Сіверський Донець. Ворог кидає обій десантників і свіжі резерви. Північніше проривається до Калинівки, південніше – від Іванівського. Противник рветься уздовж дороги. Бої важкі. Все тяжче нашій піхоті. Близькість до ворога ускладнює евакуацію. Хлопці розуміють, що кожний виїзд може стати останнім. Ми тут! Тебе кульові? Нескінченні артилерійські боєзапаси ворога ускладнюють нашим воїнам оборону. Попри те, що допомога від зарубіжних партнерів почала надходити, вона поки все одно невелика у порівнянні з тим, що використовує ворог. Це і сотні тисяч снарядів, і десятки тисяч FPV-дронів, а ще висотні розвідники типу «Орлан». На наш один постріл їхніх 5-7. По три десятки штурмів за добу. Число атак ворога зростає. Спочатку наступали механізованими колонами, зараз перейшли на тактику малих груп. Таким групам легше закріпитися у руїнах і тиснути на наших оборонців. Та попри такий натиск, цього разу надважка місія евакуації поранених з-під носа ворога увінчалась успіхом. ВПВ-шками, мінометками. Все, що в них було, по-моєму, тільки з РПГ не стріляли. Захопити за будь-яку ціну. Окупанти розуміють, що має дедлайн часу. Це кінець липня і середина серпня. Далі вікно можливостей для такого наступу у ворога закриється. Бо буде більше допомоги від країн-партнерів Україні. Та й осінь з дощами вже зовсім близько. Тому окупанти, що сили тиснуть, йдуть по трупах своїх. Гинуть сотнями, але не відступають. Бо позаду загороджувальні загони. Руслан Яремлюк, Андрій Цеплієнко, спецкор «Марафон. Єдині новини». Про те, що зараз відбувається в місті та околицях Часового Яру, маємо змогу запитати у військовослужбовця 24-ї ОМБР імені короля Данила на псевдорей. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую вам за те, що ви знайшли час. Спасибі вам за вашу роботу. Ми знаємо, що ваш підрозділ тримає оборону в місті. Маємо до вас пару запитань. Які сили задіє ворог на ці штурми? Це полки, бригади чи окремі батальйони? Десантники підготовлені чи мобілізована піхота? Штурмують батальйонами, це десантники, 200-та бригада «Шторм-В», також штурмує спецназ.
Скажіть, будь ласка, яку тактику використовують окупанти? Ми цікавимося на різних напрямках, і на різних напрямках вона змінюється. Це штурми невеликими групами з технікою чи без, там, наприклад, вночі чи вранці у вас за підтримки авіації чи більше артилерії? Штурмують як і малими групами, так і на бронемашинах. Штурмують малими групами, потім збивається в одне велике відділення і вже наступають відділеннями. А скажіть, будь ласка, ми знаємо, що лінія оборони зараз проходить по каналу. Наскільки складно тримати там лінію оборони для наших хлопців? Там специфічні умови, там і посадки, і самі бетонні конструкції. Тримати в лісі оборону складно. Ворога не видно на підходах до лісу, заважає зеленка, але ворог не перетинає лінію каналу. Скажіть, будь ласка, ви як... Так-так. Як тільки є спроба перетнути лінію каналу, зразу відпрацьовуємо артилерію та нашими FPV-дронами. А скажіть, будь ласка, от ви багато літаєте. Що ви можете сказати по чисельності безпілотних апаратів у ворога? Вона більша за нашу в рази чи, скажімо, там, в одиниці? В рази більша. А це стосується FPV чи цих орланів, таких ж там Зела, яких більше безпілотників ворога? FPV працюють 24/7, як і днем, так і ночі. Дякую вам за те, що знайшли час. Дякую вам за те, що ви робите. Нагадаю, це був військовослужбовець 24 МБР на псевдо Рей.